В дарунок – власні вміння і концерт. Так щороку з Днем Перемоги вітають ветеранів обласного госпіталю учні будинку художньої та технічної творчості. Травнева доброчинна акція зібрала чимало молоді. Як це було, бачила Ольга Склярук. Учасниця війни Галина Сергіївна Паливо до річницю Перемоги зустріне в обласному госпіталі. Тут вона вшосте на лікуванні, але вперше бере участь в акції. Їй роблять зачіску. Благодарю, що ученики Кіровоградської поліхмахерської постригли нас, одмолоділи нас, подали нам духу, настроєння. Спасибі усім. Поряд під бокс стрижуть 90-річну Іллю Шевченка. Ветеран каже, така послуга дуже доречна для пацієнтів госпіталю. Дівчатам-перукарям теж до душі допомагати стареньким. Мені приємно допомагати людям, особливо в такому возрасті. Мені приємно було, коли мені мій мастер сказав, що от сьогодні ми їдемо постригати бабушек і дідушек в лікарню. Відчуваю таке задоволення, що така красива. Така красива майстер, і вона робить мені прическу. Дякую вам, що ви молодець, що ви мене покликали. От. І що ви мені зробите, що я буду красивий, на мене ще будуть дивитися жінки, може бути. Такі групи перукарів працюють на кожному поверсі госпіталю, розповідає майстер виробничої практики. Вихованці училища по кілька разів на рік надають безкоштовні перукарські послуги пацієнтам медзакладу. Кожного року не один раз на рік ми приїжджаємо сюди зі своїми студентами і з першим курсом, і з другим курсом. І обслуговуємо наших ветеранів, дітей війни. Вони нам дуже дякують. І для нас це велика практика. І їм дуже приємно. Далі на ветеранів з гарними зачісками вже чекає концертна зала госпіталю. Тут розгорнули виставку фоторобіт та ляльок-мотанок, зроблених гуртківцями будинку художньої та технічної творчості. Тепла, уваги у цьому світі не буває замало. І в той непростий час, який зараз в Україні, це особливо відчувається. Прийшли привітати із святом, підняти настрій і продовжити людям хоча б таким методом радість і життя. Пісні воєнних років та вірші про війну ветерани слухають зі сльозами на очах. Но только судьба другая у этого паренька. Он родину защищая погиб от пули стрелка. Я дуже люблю свою батьківщину, шаную її традиції, дуже вдячна нашим ветеранам. Вважаю, що вони зробили великий внесок в наше майбутнє. І хочу, щоб вони пам'ятали, що молодь також пам'ятає їхні заслуги. Саме у такі хвилини найяскравіше згадуються воєнні роки, говорить Галина Сергіївна. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.